на протязі останніх півтора місяця в місті Черкаси проходить фінал чемпіонату області шахів серед дівчат і хлопців. Перший цикл був, і ще було в кінці лютого, грали діти до 14, до 16, до 18 років. Вони грали в одній категорії, тому у нас результати в усіх категоріях дуже непогані. В цьому циклі в лютому місяці найкращий результат показала Поліна Бессонна. Вона грала в загальній групі хлопців і дівчата, і вона посіла во всіх категоріях перше місце. Фактично вона стала абсолютною чемпіонкою області Черкаси з шахів. Третє місце такої з ліцею лідер посіла Ситник Лілія. Також вона посіла призове місце. І ці двоє дівчат грали на початку березня в чемпіонаті України шахів серед дітей до 14 років. Вони призерами не стали, але це не їхня категорія була, і вони набрались великого досвіду. Далі, в кінці березня, проходило чемпіонат Черкаської області тільки для дітей до 8 років і до 10 років. До 8 років у нас було 4 представника Сміли. Серед дівчат всі перші місця призові посіли юні смілянки. Білан Соломія, Фідун Аня і Кофанова Мирослава. Дві дівчинки перші, я назвав це ліцей лідер. Третя дівчинка – учасник мого гуртка, в якому я керівник, з села Костянтинівка, приїжджає до мене на заняття. Серед хлопців, на жаль, у нас цього року не вийшло мати призера. Далі були змагання на протязі 3 днів серед дітей до 10 років. Там ми добилися великого успіху. Серед дівчат чемпіонки стала Карпань Мирослава, яка набрала 7 очок із 7 можливостей, виграла всіх учасників. Третє місце зайняла Ховко Анастасія. І четверте місце – Мельник Віка. Всі ці дівчата із школи номер 1. Вони вже на протязі багатьох років, вони стають чемпіонами, призерами. І серед дівчат цієї категорії до 8 років у нас немає конкуренції в області. Всі наші призові місця останні кілька років. Серед хлопців чемпіоном області став Яненко Денис. Він набрав 8,5 очок із 9. Це теж дуже сильний результат. Він практично всіх виграв і теж став чемпіоном другий рік поспіль. Я дуже доволений цим результатом. Наші основні конкуренти – Черкаси, Золотоноша, Кам'янка, Жашков, Умань, вони загалом набрали менше призових місць і перших місць. Наприклад, ми взяли 6 перших місць, а інші міста області – 5 місць. Сталася одна категорія, яка буде на нашу участь – це діти до 12 років. Ну, на жаль, з причин коронавірусного карантину, ці змагання невідомо коли будуть. Але в цих змаганнях теж у нас як мінімум перше місце і третє серед дівчат, ну, можливо, і хлопці будуть також призові місця. Тобто це досить непогано. І до чого я все розказую, що нам потрібно Смілі шахи ще більше розвивати, ще більше приділяти уваги шахам, особливо на рівні дитячих садочків, перших класів, дуже багато здібних дітей. Я завжди кажу останні роки на цю тему – мати амбітних батьків перше. Якщо батьки не дуже будуть хотіти, то дитина в такому віці, а вік мусить бути для початку десь дошкільний вік, сама дитина, мабуть, не зможе зробити оцінку своїм здібностям. І я завжди кажу батькам, якщо дитина здібна, кажу, приводьте, займайтесь, і я буду приділяти максимум своєї уваги, свого часу, і в нас будуть чемпіони все більше і більше. Мене дуже підтримують міський голова Сергій Ананко, також Тетяна Карло. Вони зараз вирішують питання нового приміщення, вирішують інші питання. Я думаю, така підтримка, вона покаже свої результати.
Заняття шахового грудка проходять кожен день. Для початку можна прийти суботи, неділя з 10 годин. Заняття зараз, поки нема нового приміщення, ми проводимо у вулиці Соборна, 122. Це в будинку, де знаходиться центр туризму біля дитячої поліклініки. Значить, є номера телефонів в будинку дитячо-юнацької творчості, є номера телефонів на самому клубі. Так що, хто бажає, я з задоволенням запрошую всіх дітей в Смілі, приходьте займатися шашками і потім шахами. І це буде дуже цікаво, корисно, престижно.